Так, добрий день. Сьогодні ми з Оксаною Валентинівною записуємо практичне заняття номер 2 з другого семестру, і воно у нас присвячено темі властивості та застосування визначників. Так, от зараз воно має з'явитися. Щось не хоче з'являтися. Вимикайте своє відео. Так, відео, да, відео я вимикаю. Щоб менше трафіку наших властивостей та застосування визначників. Ось, з'явилося, да? Можна рухатись. Так, у нас сьогодні буде розглянуто 11 задач. Ну, останні, можливо, ми пройдемо трошки швидше, а всі решта постараємось розібратися більш детально. І так. Перша задача – це просто на властивості визначників, а саме на те, як три елементарні перетворення впливають на визначник. Значить, перше елементарне перетворення змінює знак визначника, друге елементарне перетворення – це по факту винесення спільного множника за знак спільного множника деякого рядка або деякого стовпчика за знак визначника. І третє елементарне перетворення на визначник не впливає. І так, як зміниться визначник n-того порядку, якщо випадок А, його останній стовпець підставити на перше місце, а решта стовпців сунути вправо, зберігаючи порядок? Ми будемо кожен раз повертатися, щоб не пам'ятати всі завдання. От спочатку це. Якщо останній стовпець поставити на перше місце. Значить, для зручності, скажімо так, міркування, ми будемо наш визначник позначати у вигляді номерів стовпчиків. Ось вони йдуть стовпчики. Перший стовпчик, другий стовпчик, n-2 стовпчик, n-1 стовпчик, n-й стовпчик. Так? Значить, це оті стовпчики, які задані. Тепер ще раз умова задачі, якщо останній стовпчик поставити на перше місце, а решта стовпців сунути вправо. Так? Значить, ми от останній стовпчик поставили на перше місце, ось, а решта сунули вправо, не зберігаючи їх порядок. І так, значить, тут що можна зробити? Тут треба поставити оцей n-й стовпчик на останнє n-те місце. І це можна зробити, як кажуть в інформатиці, методом бульбашки. Да? Значить, n хай спливає собі в кінець і хай буде по одному перетворенню. Да? Значить, як це можна зробити? От поміняти місцями, наприклад, перший стовпчик, він зараз перший з другим стовпчиком, да? Тобто n-й з першим. От наш n-й з першим, ми міняємо місцями, і у визначника змінюється знак на протилежний, тому що ми виконали перше елементарне перетворення. Далі ми n-й стовпчик міняємо з другим, знову ж таки, і знову ж таки у нас з'являється мінус одиниця. Значить, мінус одиниця на мінус одиниця буде мінус одиниця в квадраті. Врешті-решт, значить, ми робимо, значить, n-2 заміни, отримуємо n на передостанньому місці, і робимо останню n-1 зміну, і отримуємо n на останньому місці. n-й стовпчик на останньому місці. Значить, по суті, у нас виходить, ми будемо n-1 разів міняти місцями, і у нас вийде мінус 1 множник степені n мінус 1. Ось так і записуємо. Мінус 1, значить, ми отримали наш визначник дельта, значить, наш дельта дорівнює мінус 1 в степені n мінус 1 помножений на дельта. Тобто знак може змінитися, а може не змінитися в залежності від парності числа n. Да? Якщо n не парне, то знак не зміниться. Якщо n парне, то от наш визначник дельта, він буде протилежний до заданого визначника дельта. Тобто визначник змінюється за знаком в залежності від кількості стовпчиків. Так, так. Якщо не парна кількість, то не змінюється. Якщо парна, то буде змінюватися. Так, я думаю, питань нема, можна рухатись далі, нема. Так? Так. Випадок Б. Значить, до кожного стовпця, починаючи з останнього, додати попередній стовпець. Значить, до кожного стовпця, починаючи з останнього, додати попередній стовпець. Ну ось, значить, визначник дельта так само у нас заданий.
і до кожного стовпця, починаючи з останнього, додати попередній. Значить, до стовпця n ми додали попередній n плюс перший, да? До n плюс першого ми додали попередній n, вибачте, n мінус перший. До n мінус першого ми додали попередній n мінус другий, і так далі. До третього стовпця ми додали попередній другий, до другого стовпця додали попередній перший. І ось у нас перший стовпець, для нього попереднього нема. Значить, тоді що? Ми виконуємо третє елементарне перетворення, де перший стовпець множимо на мінус одиницю, додаємо до другого стовпця і позбуваємось від цього доданку у вигляді перших елементів першого стовпця. Потім так визначник при цьому не змінюється, тому що третє елементарне перетворення визначник не змінює. А ще знову множимо другий стовпець, вже, так би мовити, відновлений, множимо на мінус одиницю, додаємо до третього стовпця, позбуваємось оцього зайвого доданку. І так далі ми рухаємось, відновлюємо визначник, і врешті-решт легко просто бачити, що визначник дельта b наш, він буде дорівнювати заданому визначнику дельта. Тобто ніяк не змінюється. Так, в цьому випадку ніяк не змінюється. Так. Можна рухатись далі, так? Далі. Наш ще випадок – це до кожного його стовпчика додати попередній, при цьому попереднім до першого стовпчика вважається останній. Тобто оцей визначник з випадку С, він буде відрізнятися від визначника з випадку Б тим, що у нас попередніми оці стовпчики будуть однакові, от усі крім першого, так? Оці стовпчики у нас однакові. А для першого стовпчика ми додаємо ще останній стовпчик, тобто з'являється ще плюс оцей останній стовпчик. Угу. Що робити в цьому випадку? В цьому випадку ми пригадуємо властивість, яка говорить про те, що якщо усі елементи деякого, ну, в даному випадку, стовпчика можна подати у вигляді суми двох доданків. Ось як у нас доданки з першого стовпчика і доданки з n-того стовпчика, вихідного визначника. То визначник дорівнює сумі двох визначників, у якого всі стовпчики такі ж самі, як були і у заданого визначника, а перший стовпчик складається з перших доданків, другий стовпчик складається з других доданків. Це, здається, властивість була шоста. От зараз не пригадую. Тобто оцей перший доданок, ось одиниця, він тут і залишився, да, і ось n став другим, пішов у другий визначник. Все решта залишається без змін. А між цими визначниками стоїть знак плюс. Тепер, перший доданок у нас, ось він перший, легко впізнати, що це є ось цей визначник, який ми розглядали у пункті B. В один визначник з пункту B. Тому ми одразу скористаємося результатами пункту B і замість цього доданку пишемо просто дельта B. І залишається оцей визначник, який у нас є другим доданком, де у нас замість першого елементу стоїть першого стовпчика, да, стоїть n-тий стовпчик. І тепер починаємо відновлювати наш визначник. Починаємо відновлювати наш визначник. Наш беремо оцей n-тий стовпчик, який стоїть на першому місці, да, множимо на мінус 1, не додаємо до останнього стовпчика. Наш ми тут отримали n мінус 1. Тобто n мінус перший стовпчик. Угу. Тепер оцей n мінус перший стовпчик множимо на мінус 1, додаємо до передостаннього. Позбуваємось від цього стовпчика. Угу. Множивши n мінус 2, n мінус 2 стовпчик множимо на мінус 1, додаємо до попереднього, позбуваємось того попереднього. І так далі. Тобто, а це третє елементарне перетворення, воно визначник не змінює. Значить, так ми приходимо до ось
такого визначника. Ми його майже відновили. Тільки що у нас вийшло? У нас ентий стовпчик тепер стоїть на першому місці. А пригадуємо, це є не що інше, як визначник, який ми обчислили в пункті А. Коли ми останній стовпчик перенесли на перше Так, місце. методом бульбашки. Останній стовпчик методом бульбашки. І ось методом бульбашки тоді тут з'являється мінус одиниця степені n мінус 1. Да? І по суті це вже є відповідь. Тобто дельта С можна подати або в такому вигляді, або якщо розписати через парність, значить якщо число n буде непарне, то буде у нас два визначника дельта. Якщо n буде парним, то той визначник буде дорівнювати нулю. Так. Так, ну, сподіваюся, тут питань нема, тут, в принципі, до цього моменту було все достатньо просто. Правда, здається, наступне теж буде простий. Випадок Д. У всіх його елементів змінити знак на протилежний. Ну, це також доволі проста ситуація. Значить, знову ж таки, ми подаємо у вигляді стовпчиків. Ось у вигляді стовпчиків. Да, і у кожного стовпчика змінюємо знак на протилежний. А тепер що ми робимо? З першого стовпчика виносимо мінус одиницю. З другого стовпчика виносимо мінус одиницю. І так далі, з усіх n стовпчиків будемо виносити мінус одиницю. Тобто у нас вийде мінус одиниця в степені n помножити на дельта. І визначник відновлено. Ото дійсно, це, в принципі, достатньо простий випадок, тут нема. І тут буде оцей визначник, буде мати або дорівнювати дельта, якщо n буде парне, або протилежне до дельта, якщо n буде непарне. Зрозуміло. І от тепер задача йде, пункт є, він тут, мабуть, найскладніший. Ну, його, мабуть, можна назвати пункт із зірочкою. Кожен його елемент замінити елементом симетричним відносно побічної діагоналі. Ось така собі штучка. Тобто, ну, нагадую, тут такий момент. Якщо ми визначник транспонуємо, тобто ми кожен елемент замінюємо симетричним відносно головної діагоналі, то визначник від цього не змінюється. Змінюється, так. А якщо спробувати зробити, так би мовити, вилетіло слово, транспонування, транспонування, вибачте, я, мабуть, неправильно сказав, якщо ми робимо транспонування, тобто це симетричне відносно головної діагоналі, то визначник не змінюється, а якщо робимо транспонування відносно побічної діагоналі, то хто ж його знає, як воно має бути, да? Значить, зараз спробуємо з'ясувати цей момент. Значить, тут ми пишемо, ось наш визначник дельта. Так, ми його тепер вже записуємо через елементи, тому що тут одними стовпчиками обійтись буде важко. Значить, і зверху ми пишемо індекси, це ті номера, тобто це ті рядки, ті стовпчики, в яких стоять елементи А у заданому визначнику. Вони тому написані в верхньому індексі. Так. Для того, щоб не плутати з місцями по нижнім індексам. Тепер далі. Значить, і нагадуємо, що визначник розкривається як алгебраїчна сума n факторіал доданків, взятих по одному, n факторіал доданків, кожен з яких є добутком n елементів, взятих по одному з кожного рядка і з кожного стовпчика. Причому знак визначається доданковою парністю підстановки, складеної з перших та других індексів. Так, ну і тепер поїхали. Тут є насправді два способи. Не дивлячись на те, що це складний, тут є два способи розв'язання. І так, значить, перше, ми маємо що зробити, чітко зрозуміти,
як стоять елементи, коли ми зробили транспонування відносно побічної діагоналі. А щось на місці 1,1, у нас стоїть елемент, який у нас був на місці НН. Да? Тобто, якщо ми можемо, ну от давайте так зробимо, ось провели подумки нашу побічну діагональ, да? І симетрично відобразили. Mm-hmm. Тобто ось на цьому місці у нас стоїть елемент, який А, це рядок, який буде N-1N, N-1N. Значить, він пішов от на місце стоїть. Mm-hmm. А елемент А1,2 пішов на місце сюди. Ну от, сподіваюсь, всі побачили, і тут, думаю, все має бути добре. Mm-hmm. Так, ну і тепер знову ж таки виписуємо, як ми маємо розкривати визначник. Так? Значить, це, знову ж таки, алгебраїчна сума, n факторіал доданків, кожен з яких є добутком n елементів, взятих по одному з кожного рядка і кожного стовпчика, і знаком, який відповідає парності підстановки, складений із перших та других індексів. І от тепер давайте дивитися, що ми тут маємо. От якщо ми візьмемо замість елемента А1 і 1 елемент, який був на місці А1 і 1 першому в заданому визначнику, тоді де він буде стояти? Дивіться, оцей елемент, ну давайте, щоб було можливо зрозуміло, я тут трошки випишу по елементу, щоб ми подивилися. Ось про цей елемент. Наприклад, якщо у нас елемент А1,1, значить, він де стоїть? Це він стоїть ось тут, правильно? Елемент з першого рядка і першого місця. Але якщо ми його пишемо, ми можемо його розглядати тут, зараз, секундочку, таким чином, значить, от елемент А1І, який А1,1, да? От ми візьмемо А1,1, він стоїть аж ось тут. Ось він стоїть аж ось тут. А він стоїть на якому місці? Він стоїть в N-стовпчику і на місці N плюс 1 мінус 1. Тобто і N-рядок. N-рядок і N-стовпчик. Якщо я візьму, наприклад, А1,2, то в мене буде тут стояти А1,2. Де буде цей А1,2? Він буде, знову ж таки, він буде ось тут стояти, А1,2. Правильно? Тому що він стояв тут, а симетрично став стояти тут. Чого справжній буде індекс, який? АН-1Н. Тобто він стоїть в n-тому стовпчику, але індекс має n плюс 1 мінус 1, тобто наше мінус 2. Да? Тобто у нас буде n мінус 1. Ну от насправді зараз давайте зробимо таким чином. Я дуже детально це вже пояснювати не буду. У вас у всіх буде текст, а ви просто сядете спокійно розберетеся, чому це дійсно буде ось таким чином, як я написав. Тут слід ще врахувати, що ми використовуємо всі елементи. Тобто кожен елемент у нас насправді буде. Тобто коли ми беремо ось так, то ми насправді перебираємо в цьому добутку усі добутки з цього визначника. Тільки що у нас виходить? Що у нас змінюються ось їхні місця. Ось що. Перебираючи усі ці добутки, у нас змінюються їхні місця і, можливо, буде змінюватись парність. А от місця, вони піддаються ось такій формулі.
для Сігма. Ну і насправді тут вже тепер можна сказати, що швидше за все, ну, визначник буде або такий же, або буде змінювати знак на протилежний. Тобто все залежить від того, якою у нас буде оця парність цієї підстановки сігма. Тепер, для підстановки сігма оцієї, ми що робимо? Ну, нам треба все ж таки спробувати з'ясувати, якою ж буде яка буде парність цієї підстановки. Значить, спочатку міняємо місцями перший рядок і другий. Перший, другий рядок у цієї підстановки. Да, ці верхня і нижня перестановка поміняли місцями. Парність від цього не змінюється. Чому? Тому що парність – сума інверсії верхньої і нижньої перестановок, а вона залишилась такою ж. Угу. Тепер далі. Знову ж таки, на лекціях було, ми можемо стовпчики поставити в порядку зростання оцих верхнього рядка. Від цього парність також не змінюється. Чому? Тому що в лекціях ми пояснювали, тому що коли ми робимо одну транспозицію, то ми її робимо двічі – в верхньому рядку і в нижньому рядку. Тобто парність не змінюється. І тепер ми дійшли ось до чого. Да? І тепер, якщо ми розглядаємо якісь два елементи – К і Л, от у нас тут стоять якісь два елементи, ось тут от К і Л. Причому К більше, ніж Л. Тобто, давайте я, можливо, напишу. Ось тут стоїть у мене К, отут у мене стоїть Л. Вони задовольняють ось таке співвідношення. Да? К більше, ніж Л. То що ми можемо сказати про індекси, які їм відповідають? Їм відповідають індекси, які N плюс 1 мінус К, та більше з n плюс 1 мінус і карта. Так, зараз, секунду. Зараз. Так, а чому вони будуть? Зараз, півсекундочки, півсекундочки. Зараз. А, зараз, вибачте, бо... Так, ми тут з Оксаною Валентинівною розібралися, що ми хотіли довести, значить, ситуація така. Що ми хочемо показати? Ми хочемо показати, що парність ось цієї підстановки збігається з парністю ось цієї підстановки. Ось цієї, яка у нас є. Тепер, що ми для цього робимо? Ми їх вирівняли, перші рядки однакові, і для того, щоб показати парність, нам треба сказати, що кількість інверсій ось в цій перестановці І1 дорівнює кількості інверсій, цій вихідній підстановці, кількість інверсій нульове, цій вихідній підстановці в нижньому рядку, перестановка в нижньому рядку. Так от дивіться, що ми беремо. Якщо ми беремо L менше за K, або K більше за L, то елемент, який має індекс K, буде стояти раніше. Тобто тут буде стояти N плюс 1 мінус і К, а L буде, який відповідає з індексом L, буде стояти ось тут, N плюс 1 мінус і L. І от якщо у нас є інверсія, тобто оцей елемент, який стоїть раніше, він більше за оцей елемент, який стоїть пізніше, то ми показуємо, що відповідний і L буде більше за ІК. Тобто, якщо тут у нас стоїть наше L, а тут стоїть наше К, йому відповідає тут і L, а тут відповідає ІК, то тут також буде інверсія. Угу. Тобто, кількість інверсій в цій підстановці збігається з кількістю інверсій в цій підстановці. О! Це зрозуміло? Можна витирати тепер? Так.
Ну, точніше, кількість інверсій в нижній перестановці оцієї підстановки збігається з кількістю інверсій в нижній перестановці оцієї підстановки. А верхній у них однакова, там по нулю буде. Угу. От. І тепер дивіться, що це означає. Це означає, що ми можемо тепер оцю підстановку в нас замінити просто ось цією, тому що у них однакова парність. Угу. А по суті, ми приходимо до того ж самого значника дельта, який у нас був задан. Тепер ще раз буквально півсекундочки, щоб подивитися з висоти польоту на те, що ми зробили. Значить, у нас є визначник дельта, от той, який заданий. У нього індекс у нас стоять наверху, для того, щоб розуміти, що це він і є. Значить, і він розкривається ось таким чином. Значить, наші індекси зверху, вони збігаються з тими індексами, на яких стоять місця, і от відповідні індекси цих підстановок. Тепер ми беремо наш визначник дельта Е. За означенням він пробігає усі можливі такі добутки. Але якщо він пробігає усі можливі добутки, то серед усіх можливих добутків таких будуть усі можливі ось такі добутки. Нам треба просто лише зрозуміти, на яких місцях стоять ці елементи. А вони стоять на таких місцях, от ми записали це у цій підстановці сігма. Оці сігма, оці підстановці. Тепер ми розглядаємо цю підстановку. Ми її перетворюємо на інші підстановки, парність при цьому не змінюється. Так, отримали ось цю підстановку. І тепер, що ми показуємо? Ми показуємо, що якщо є інверсія цих двох елементів, то буде відповідна інверсія якихось цих двох елементів. А це означає, що кількість інверсій в нижньому рядку тут відповідає кількості інверсій в нижньому рядку ось тут. А значить, парність у них однакова, а значить, я оцю підстановку можу замінити цією підстановкою. Коли я замінюю, я отримую що? Не що інше, як формулу визначника дельта. Тобто визначник при цьому не зміниться. Ну, ось довели. Трошки складно, трошки помучились. Так, трошки складно, мені здається, що краще було б n плюс 1 просто винести і змінити знак, і тоді воно, тобто, то, що ми розглядали. Ні-ні-ні, там не, n плюс 1 не можна виносити, там чекати, там ні, там трошки не так. Давайте зараз подивимось другий спосіб. І... Давайте, да, давайте. Так буде, він, звісно, набагато простіше. Значить, тепер, дивіться, що ми можемо зробити? Я хочу відновити визначник дельта, але шляхом якихось елементарних перетворень. Перше, що я роблю, я транспоную визначник. Він при цьому не змінюється. Значить, я поміняв. Точніше, я беру транспонування, визначник від цього не змінюється, і тепер я його реалізовую, він став ось таким. Тобто після транспонування у мене відбулося ось таким чином. Тепер я міняю останній, перший стовпчик з останнім, передостанній, другий стовпчик з передостаннім і так далі. Я при цьому роблю якусь кількість К елементарних перетворень перших. Причому для мене не важливо, чи число n є парним, чи не парним. Якщо число парне, то усі будуть є стовпчики поміняні місцями. Якщо число n не парне, то середній стовпчик залишиться без змін. Але скільки стовпчиків, стільки рядків. Я тепер роблю те ж саме з рядками. Перший рядок з останнім, другий з передостаннім і так далі. І вуаля, я маю свій визначник. Але я зробив знову ж таки ще K змін. Тобто у мене ще К було змін знаків, ще К змін знаків додається і виявляється, що визначник залишається таким. Ну от я ж кажу, другий спосіб він простіший, але перший він, я би сказав так, більш науковий такий. Добре. Давайте рухатись далі, мабуть, я сподіваюся, тут все просто. І рухаємось до задачі 2.2. Не розкриваючи визначник, необхідно розв'язати рівняння. Це пункт А, і розкриваючи визначник, необхідно довести, що визначник ділиться на 13. Тепер, дивіться,
про оце визначник. Як ми можемо знайти його корінь? Ну, ми знаємо, що визначник дорівнює нулю, коли? Коли у нього пропорційні або однакові рядки, або стовпчики. Якщо ми подивимося уважно на цей визначник, він побудований який? Одиниця, двійка, четвірка, вісім. Да? Один, мінус три, дев'ять, мінус 27. Один, х, х квадрат, х куб. Один, чотири, 16, 64. Так от, виявляється, що кожен елемент у стовпчику наступний, це є степінню оцього елемента. Да? Значить, один, оце два, один – це два в нульовому, два в першому, два в квадраті, два в третьому. От наше мінус три. Мінус три в квадраті дає 9, мінус три в кубі дає мінус 27. І так далі. Тобто тут очевидно, що число, що у нас буде три корені, які відповідають значенням 2, мінус 3 і 4. Тобто, якщо ми поставимо замість х 2, мінус 3 або 4, ми отримаємо два однакових стовпчики. Ми отримаємо два однакових стовпчики. Значить, у нас буде три розв'язки. Але питання інше. Питання в тому, щоб довести, що інших коренів немає. А інших коренів немає легко і просто чому? Бо якщо ми розкриємо цей визначник, то найбільше ми беремо за правилом розкриття визначника по одному елементу з кожного рядка і з кожного стовпчика, оскільки всі ікси стоять у третьому стовпчику, то найбільша степінь визначника буде такий, як і найбільша степінь у цьому стовпчику. Це буде третій. Значить, визначник розкриється як многочлен третього степеня, многочлен третього степеня має не більше, ніж три кореня. А ми всі три кореня знайшли, значить, інших коренів у нас немає. Тобто ми розв'язали це рівняння, не розкриваючи визначник. Тепер далі. Значить, довести випадок Б, що визначник, ось це визначник, четвертого порядку ділиться на 13. Ну, тут знову ж таки трошки така учбова, можливо, хитрість. Ознака подільності на 13. Ознака подільності на 13 полягає в тому, що число, яке ознака подільності на 13, число, яке можна подати у вигляді 10а плюс b, тобто у нас є a десятків і b одиниць, що воно ділиться на 13, тоді лише тоді, коли число а плюс 4b ділиться на 13. От, наприклад, можна взяти там яке число, щоб ми зрозуміли. А от, до речі, давайте і спробуємо. От число, яке складається ось таке, 1131. 1131. Чи буде воно ділитися на 13? А, ні, давайте... 13 на 4 – це буде скільки у нас? 52, да? Угу. 52. От як використовувати цю ознаку для визначення, наприклад, що 52 у нас точно ділиться на 13. Значить, це у нас буде що таке? 5 плюс 4 помножити на 2. Значить, це буде 5 плюс 8, це буде 13. 13 на 13 ділиться, а отже це означає, що число 52 на 13 ділиться. Значить, ми можемо тепер те ж саме застосуємо до числа, наприклад, складеного, от, скажімо так, ми помічаємо, що 1131, подивимось на нього. Значить, перетворення яке? 113 плюс 4 помножити на 1. Це буде у нас 117. Тепер далі робимо перетворення. 11 плюс 4 помножити на 7, це буде... Скільки у нас? Це буде 28 плюс 11, це буде 39. Ну і далі про 39 ми можемо на цьому зупинитися, оскільки ми знаємо, що 39 на 13 ділиться. Наше це число 1131 на 13 ділиться. Так само число 1105. От якщо ми складемо з елементів, які стоять у другому рядку, дивимось 1105.
Робимо, це буде 110 плюс 4 помножити на 5, це буде, вочевидь, 130. 130 вже ділиться на 13. Наше число, складене з елементів у другому рядку, також ділиться на 13. Так? Так само 1248 я залишаю це в якості легкої вправи для всіх наших глядачів, слухачів. І число 2093. Так само всі ці числа будуть ділитися на 13. Можете перевірити хоч на калькуляторі, хоч за ознакою подібності. Це оцей рядок, про який ми говоримо. Так от, я стверджую, що оцей визначний, давайте так, якщо я візьму визначний, перші три стовпчики залишу такими ж, як були наші, а замість останнього стовпчика напишу ось ці числа 1131, 1105, 1248, 2093, то усі ці числа, вочевидь, діляться на 13 за ознакою подільності, а це означає, що сам визначник оцей буде ділитися на 13. Залишилось лише одне – довести, що наш вихідний визначник оцей дорівнює цьому визначнику, який ми отримали другий. А це зробити легко і просто, так я тут очищу, яким чином. Пригадаємо, що таке, наприклад, число тисяча, або давайте так, 1248. Що таке число 1248? Це 1 на 10 в третьому. Плюс 2 на 10 в квадраті, да? Плюс 4 на 10 і плюс 8. Так само ми можемо взяти будь-яке з цих чисел. І тут виникає ідея, як отримати з першого значника другий. Треба просто перший стовпчик помножити на 10 в третьому, додати до останнього. Другий помножити на 10 в квадраті, також додати до останнього. Третій помножити на 10, додати до останнього. І ми в останньому стовпчику отримуємо ось що. Ось така задачка. Так, питання є чи? Ну, питання немає, ладно. Ну, в будь-якому випадку ми завжди у зоні доступу, тому якщо, то приходьте на консультацію. Якщо чогось не зрозумієте і питаєте, ми пояснимо. Так, переходимо далі до наступної задачі. 2-3. Розкласти визначник за третім рядком. Ну, тут задача повністю, як ми робили ще в першому семестрі, просто визначник не 3 на 3, а 4 на 4. Да, визначник четвертого порядку. Наш елемент на відповідні алгебраїчні доповнення. Да? А помножити на мінус одиниця виправлення на знак в степені 3 плюс 1. Чому 3 плюс 1? Тому що елемент А стоїть в третьому рядку, в першому стовпчику, да? І на мінор. Тобто визначник отриманий з заданого викресленням відповідно третього рядка і першого стовпчика. Наступний елемент Б, виправлення на знак мінус 1 в степені 3 плюс 2. Чому 3 плюс 2? Тому що третій рядок, другий стовпчик. Да? Викреслюємо подумки третій рядок, другий стовпчик, отримали наш мінор. Так само з С і з Д. Ну, тут, сподіваюся, питань нема, визначники третього порядку розкривати вміють усі. Так. Далі, 2-4. Обчислити визначники. Значить, тут з використанням елементарних перетворень ми з використанням елементарних перетворень, інших якихось властивостей, ми обчислюємо визначники. Я сподіваюся, тут можна дуже детально не розповідати, тому що всі наші дії розписані. Наша ідея полягає в чому? Просто єдине скажу. От у нас на цьому місці стоїть одиниця. Ну, наприклад, якби не було одиниці, і Бог з ним би. Ми робимо під цією одиницею нулі. Ось ми зробили нулі. А далі ми розкладаємо визначник за елементами оцього першого стовпчика. А щось наша одиниця. Виправлення на знак, мінус одиниця в степені 1 плюс 1, чому 1 плюс 1, тому що перший рядок і перший стовпчик, да?
І виписали перший рядок, перший стовпчик, ось залишається що. А решта доданків немає, тому що вони все одно будуть нулями, тому що ми будемо множити на нулі. От як в попередньому прикладі, от дивіться, в цьому попередньому прикладі, якщо у нас, наприклад, елементи B, якщо елементи B, C і D рівні нулю, то ми розкладаємо за цим рядочком, ми отримаємо, що оцих доданків не буде. Нулі. Так, вони будуть нулі. Тому що B ми множимо на B, на C і на D. Так само, як ми робимо стовпчик. Тобто ми що зробили? Був у нас визначник п'ятого порядку, а ми зробили з нього визначник четвертого порядку. Далі так само. Робимо, накопичуємо нулі у стовпчик, ось накопичили. Да? Розклали за елементом вже оцього, за цією одиницею, значить буде 1, мінус одиниця в степені 1 плюс 2, тому що перший рядок і другий стовпчик, да, отримали ось що. Тут пощастило, вже є знову ж таки в рядку один елемент, усі нулі, крім одного елемента, значить розкладаємо за цим рядком, отримали ось що, і тут, ну, по факту визначник другого порядку вже всі в змозі розкрити. Так, сподіваюся, тут питань нема, можна рухатись далі. Нема, нема. Значить, так само і тут. Тільки тут ми зробили трошки інакше. Значить, ми тут робимо елементарні перетворення. Розклали за елементом першого рядка. Ось розклали, ось наша одиниця, ось виправлення на знак, ось визначник. А тепер тут у нас ми беремо цю одиницю і робимо нулі над нею. І, о диво, у нас визначник звівся до трикутного вигляду. А визначник трикутного вигляду дорівнює добутку елементів по головній діагоналі. Угу. От тут фактично все. Угу. Так, 2/5. Обчислити ранг матриці методом оточуючих мінорів. Значить, ми починаємо знизу і шукаємо визначник, який у нас виходить найбільшого степеня, який буде відмінний від нуля. Найбільший порядок, який відмінний від нуля. І так, починаємо, наприклад, з цієї одиниці. Ось одиниця. Це не елемент А1 не нульовий. Значить, є хоча б один не нульовий елемент. Це означає, що ранг цієї матриці буде не менше, ніж один. Тому що один визначник порядку 1. Ось він. Який не нульовий. Тепер далі. Що ми робимо? Ми оцей визначник оточуємо. Так, зараз, секундочку, щоб було видно. Ми оцей визначник, оцей елемент оточуємо. Ще беремо визначник другого порядку. Ось, оточили його. Ось, визначником другого порядку. Да? Обчислюємо його, визначник дорівнює одиниці не нульовий, значить це означає, що ранг цієї матриці точно не менше, ніж 2. Угу. А тепер ми оточуємо оцей визначник мінором третього порядку. Значить, я звертаю вашу увагу ось на яку штуку. Ось наш визначник усіх буде ось. Ось, так. Ось він, ось. Угу. Він. А тепер, що нам треба зробити? Нам треба додати який-небудь рядок і який-небудь стовпчик. Значить, ми додаємо, наприклад, другий рядок. Виділяємо другий рядок. Ось. І, наприклад, вибачте, не другий рядок, третій рядок, третій стовп. І тоді який ми отримали визначник? Ми отримали перший визначник. Могли виділити не третій стовпчик, а четвертий стовпчик. І тоді ми б отримали який визначник? Ось другий визначник. Правильно? Тобто, дивіться, ми як беремо ще? Ми беремо цю одиницю, як ми беремо? Ми беремо ось цей рядок і цей стовпчик. Не нульовий, добре. Оточили його іншим, оцей рядок і оцей, точніше, цей стовпчик і цей рядок. Ось оточили. А тепер ми беремо і дивимось. Ми спочатку беремо оцей і ось цей.
потім замінюємо на оцей і оцей, потім ще дивимося оцей і оцей, шукаємо серед них не нульові. Потім тут не підходить, потім замінили на ось цей рядок і оцей, да, значить це у нас отрималось ось цей визначник, 3,8, мінус 1, 2, 3. От на перетині цих позначених рядків і стовпчиків. Оце ми оточуємо оцей визначник, який залізобетонно у нас вже є в основі. Виявляється, що жодного визначника третього порядку, який оточує цей мінор другого порядку, немає, щоб був відмінний від нуля. Значить, це наш найбільший порядок 2, який відмінний від нуля, а отже ранг матриці дорівнює 2. Угу. Чудово. Так, можна рухатись далі? Так. Так, далі рухаємось. Знайти зв'язок між визначником матриці А порядку n та визначником блочної матриці порядку 2n. Значить, ми для того, щоб чітко все розуміти, давайте розглянемо такий момент. Нехай матриця, наприклад, це матриця 2 на 2. Тоді як виглядає оце елементарне перетворення? Наприклад, другий рядок помножити на мінус 2, додати до першого для оцієї блочної матриці. Він виглядає ось таким чином. Дивіться, ось наша матриця А, ось вона. А, Б, С, Д. Але ось на цьому місці, зараз спробую намалювати, але ось на цьому місці у нас ось наші блоки. Ось це у нас 5А. Ось тут на цьому місці, да, стоїть оце наше 5А. Ось тут наше 4А, правильно? Угу. Ось наше 2А. І ось наш блок 3А. А тепер дивіться, що ми робимо. Коли ми беремо цей другий рядок множимо на мінус 2, додаємо сюди, то що ми маємо робити? Це ми, відповідно, третій рядок домножаємо на мінус 2, додаємо до першого, четвертий рядок домножаємо на мінус 2, додаємо до першого. Тобто кожен рядок оцього блоку останнього. Ну, тобто тут треба подивитися на це уважно, щоб зрозуміти, і я думаю, все буде добре. Зрозумілим. Тобто ми виконуємо, ми тут пишемо над блоками, ми виконуємо, пишемо одне елементарне перетворення, але насправді їх буде цілих n, де n – це розмірність матриці А. Так, і тепер рухаємось далі. Значить, а тепер дивимося, що у нас виходить. Ми робимо ось елементарне перетворення. Да, отримали ось таку матрицю, такий визначник. Множимо на мінус 2, додаємо сюди, отримали ось такий визначник. І це ми отримали визначник квазі-трикутної форми. Тому що ось у нас стоїть нулю, блок нулів. Значить, визначник матриці квазі-трикутної форми дорівнює добутку визначників, що стоять по добутку визначників по головній діагоналі. Да, ось отримали таким чином. Але що таке 7 помножити на матрицю А? Це означає, що кожен елемент ми маємо помножити на 7. А якщо це визначник, то ми оцю 7-ку виносимо з кожного з n, з кожного з n рядків, наприклад. Да? І отже, у нас буде 7 в степені n помножити на визначник матриці А у квадраті. Чудово. Так, тепер, якщо питань нема, переходимо далі. 2, 7. Переходимо, да. Ну, тут, сподіваюся, взагалі нічого не треба пояснювати, тому що це, знову ж таки, задача з попереднього семестру, просто нагадування формули, як ми використовуємо визначник для знаходження оберненої матриці. Да? Наше спочатку принцип чорної кішки. Нагадую його, що дуже важко шукати чорну кішку у темній кімнаті, особливо, якщо її там нема. Сказав ще Конфусій, коли він сказав. А саме, що ми шукаємо, демо, що визначник відмінний від нуля, отже, наша чорна кішка у темній кімнаті існує. Тобто обернена матриця для матриці А існує. І тепер, використовуючи формули,
Наше ще шукаємо алгебраїчні доповнення до кожного з елементів матриці, але алгебраїчні доповнення рухаємось в порядках, а записуємо їх по стовпчиках. Далі складаємо матриця А в мінус першому, це одиниця поділити на визначник, і на оці матриці складено з цих алгебраїчних доповнень, так як ми їх бачимо. Ну, ось на цьому, в принципі, сподіваюся, тут питань нема. Тепер далі. Користуючись формулою визначник добутку дорівнює добутку визначників, обчислити два визначники. Значить, один раз ми будемо користуватися формулою, по суті, зліва направо, а інший раз, здається, справа наліво. Ну, дивимось. Значить, нам треба обчислити ось цей визначник дельта. Ось він. Визначника. Оце, у випадку А оце визначник. Значить, ми зробимо такий фокус. Ну, насправді, мабуть, до нього здогадатися самому трудно. Це просто такий, скажімо так, навчальний фокус, навчальний приклад, як це можна зробити. Знайдемо визначник дельта в квадраті. Причому дельта в квадраті ми можемо розписати як дельта помножити на дельта, але при транспонуванні ми знаємо, що визначник не змінюється. Значить, ми можемо одне з дельта замінити транспонованим визначником. І отже, отримаємо ось такий добуток двох визначників. А тепер добуток визначників дорівнює визначнику добутку цих матриць. Ага, це ми дивимося справа наліво. Добуток визначників, ось наш добуток, дорівнює визначнику добутку цих матриць. А тепер шукаємо добуток цих матриць. Рядок. Множимо на стовпчик. Значить, для тих, хто дуже усердно учився, але все ж таки забув. Пам'ятаю, як це робиться. Да. Нагадую, рядки першої матриці. Множимо на стовпчики другої матриці. Ось ми бачимо, перший рядок на перший стовпчик, чим це ми отримали ось цей елемент. Да? От, наприклад, перший рядок на другий стовпчик, це буде мінус АБ плюс БА, тобто це буде 0, плюс СД мінус ДС, також буде 0, тобто тут буде 0. Так. От, значить, це все зрозуміло. Тепер дивіться, визначник ми отримали, він обчислюється легко і просто, це буде просто добуток елементів по головній діагоналі, ну тому що це, зокрема, визначник трикутної форми, да? Тоді, але це у нас було що таке? Це у нас було дельта в квадраті, значить наша дельта буде дорівнювати чому? Плюс-мінус, корню квадратному із цього. Так от виникає питання, який же знак брати, плюс чи мінус? Ну і вочевидь треба брати знак плюс. Чому? Бо якби ми розкривали цей визначник за правилами, то у нас А в четвертому можна отримати лише одним способом. Це по головній діагоналі. І знак біля А в четвертому був би додатній. А якщо ми поставимо мінус, то розкриємо квадрат, він буде від'ємний. Наш від'ємний бути не може, а отже визначник дельта дорівнює ось цьому. Ну, тобто, я ж кажу, такий трошки навчальний приклад, але він цікавий. Цікавий. І випадок Б. Випадок Б – це якраз ми будемо тепер дивитися, то було справа наліво, тепер дивимося зліва направо. У нас є визначник, і ми помічаємо, що його можна подати. Значить, як він побудований? Він побудований таким чином, що одиниця плюс XY, де індекс х – це номер рядка, а індекс y – це номер стовпчика. І легко бачити, що ну, тут легко здогадатися, легко зрозуміти, що його можна подати оцю матрицю у вигляді добутку таких двох матриць. Значить, цей визначник можна подати у вигляді добутку таких двох визначників. А тепер кожен з цих визначників дорівнює чому, якщо тут є нульові рядки або стовпчики? Дорівнює нулю, і добуток дорівнює нулю. Виключення складають, якщо визначник дорівнює якщо порядок визначника дорівнює двом, тоді у вас не буде ні нульових рядків, ні нульових стовпчиків.
І тоді у вас буде просто добутку, от буде залишитися просто оцей визначник і оцей визначник. Да? Значить, цей визначник дорівнює х2 мінус х1, а цей визначник дорівнює y2 мінус y1. А якщо визначник порядку 1, то це у вас буде просто оцей елемент. Тому і тут буде одиниця плюс х1 на y1, у випадку, якщо n дорівнює одиниці. Так, тепер далі. Ну, знову ж таки, приклад, трошки з зірочкою довести, що циркулянт, а це визначник, у нас є послідовність елементів а0, а1, а2 і так далі, а n-1, а кожен, ми його записуємо в матрицю, але кожен наступний рядок, останній елемент ставиться на перше місце із сумою. Оце називається циркулянт. Так от, циркулянт дорівнює ось такому добутку многочленів f від епсилон нульове, f від епсилон перше, f від епсилон n, де f – це многочлен, який має коефіцієнти а нульове, а1 і так далі, а n мінус перше, а епсилон нульове, епсилон перше, епсилон n мінус перше – це всі корені n-го степеня з одиниці. І для того, щоб, скажімо так, це все зрозуміти, я навожу для випадку, коли визначник у нас має порядок 3. Значить, тут ще такий момент, ми сьогодні навіть згадаємо хімію. Такий елемент, як каталізатор. І у нас є, значить, у нас ось визначник задано, і ми домножаємо його на визначник Вандермонда. Ось цей визначник, який складається перший стовпчик, перший рядок одиниці, другий йдуть якісь елементи, ну, от в нашому випадку епсилон нульове, епсилон перше, епсилон друге, далі йдуть другі степені, якщо було б треті степені і так далі, до n мінус першого степеня. У нас визначник третього порядку, значить, до степеня 2. І от визначник Вандермонда в лекціях ми, там є розв'язаний, обчислений визначник Вандермонда, і його, він характеризується тим, що якщо усі елементи різні, усі елементи ось ці різні, то визначник буде відмінний від нуля. Нам оце потрібно поки. А корені в нашому випадку третього степеня з одиниці, вони різні, тому що ми це доводили в минулому семестрі, коли розглядали поле комплексних чисел, розглядали корені n-го степеня з одиниці. Ми доводили, що вони всі різні. І от тепер користуємося чим? Тим, що добуток визначників дорівнює визначнику добутка цих матриць. Да? А якщо ви перемножите, ви отримаєте ось такі вирази. Далі, що ми бачимо? Дивіться, що ми бачимо? Ми бачимо, тут у нас стоїть А2, і в нього епсилон немає. Значить, давайте так, ще півхвилинки, щоб ми зрозуміли. От перші рядки тут все зрозуміло. Оце що таке? Це стоїть наше F від епсилон нульове. Ось воно стоїть. F від епсилон нульове. У нас далі просто, скажімо так, певні перетворення без змін. Оце f від епсилон перше. F від епсилон перше. Оце f від епсилон друге. От воно f від епсилон друге. Тепер треба зрозуміти, що стоїть ось тут. Якби у нас не було ось тут множинника епсилон нульового, тут якби не було цього квадрату, да, а тут був би степінь квадрат, то у нас це було б також f від епсилон нульового. Але як нам зрозуміти, що там також є f від епсилон нульового? Епсилон нульове – це корінь третього степеня з одиниці, тому епсилон нульове в третьому степені – це одиниця. І ми можемо спокійно А2 помножити на одиницю. А далі, дивіться, що ми можемо зробити. Ми конкретно в цьому елементі можемо епсилон нульове, спільний множник, винести за дужки.
Чудово. Так само ось тут, дивіться, ми можемо що зробити? Ми можемо А перше домножити на одиницю, на епсилон нульове в третьому степені, а епсилон А2 епсилон нульове також помножити на епсилон нульове в третьому степені. Отримаємо епсилон нульове в степені 4. Тут ми можемо винести епсилон нульове в квадраті і знову ж таки отримаємо f від епсилон нульове на епсилон нульове в квадраті. І так для кожного стовпчика. Тобто наш визначник перетвориться ось на такий визначник. А тепер, що ми бачимо? Спільний множник f на епсилон нульове в першому стовпчику. Винесли його за дужки. Спільний множник f на епсилон першого другому стовпчику. Винесли його за дужки. Спільний множник f на епсилон друге в третьому стовпчику. Винесли його за дужки. А в дужках що залишилось? Визначник Вандермонда з різними епсилон, з різними коефіцієнтами. Значить, він який буде? Він буде відмінний від нуля. А значить, можемо на нього поділити? Можемо. Довели. Чудово. Так, якщо є питання задавати, якщо ні, то маю. Рухаємось далі. Рухаємось, да? Угу. Обчислити визначник методом виділення лінійних множників. Ну, тут ми схожі приклади робили ще в першому семестрі. Ось у нас визначник від двох змінних. Да? Нехай дельта, визначник від двох змінних х і y. Значить, тепер тут можемо зробити такий фокус. Якщо ми поміняємо місцями перший і другий стовпчик і перший і другий рядок, у нас що зміниться? Ось ці, по суті, елементи... Я трошки неправильно пишу. Ми розглядаємо визначник дельта, де замість х підставили мінус х. У нас перетворилося на ось такий визначник. Тепер ми відновлюємо наш початковий визначник. Ми поміняли перший, другий стовпчик місцями, потім знову поміняли і отримали наш визначник дельта. При зміні у нас що відбувається? Ми один раз змінили знак на протилежний і ще раз змінили знак на протилежний. Тобто знак не змінився. Тобто, що у нас виходить? Визначник дельта від мінус x, z, він дорівнює визначнику дельта від x, z. Таким же самим чином ми можемо показати, що мінус z, якщо ми змінимо знак біля z, то це буде все одно, що таким чином. Тобто, дивіться, що це означає? Це означає, що... Ладно, це означає, що у нас, якщо ми розкриємо визначник, то x буде у квадраті. X буде в парному степені. Чому? Бо мінус воно з'їдає. І z буде в парному степені, тому що z з'їдає. Да? Тобто, очевидно, це буде многочлен, але там будуть лише, точніше, там будуть парні степені. Крім того, якщо ми замість х підставимо 0, то ми отримаємо два однакових рядка, значить визначник перетвориться на 0. І якщо замість z ми підставимо 0, так само визначник перетвориться на 0. Тобто дивіться, що ми бачимо? Ми бачимо два факти. Значить, визначник, знак х на визначник не впливає, і якщо підставимо 0, то визначник буде дорівнювати нулю. Тобто це означає, що дельта xz ділиться на x квадрат. Таким же самим чином ми можемо показати, що дельта xz ділиться на z квадрат. Оскільки x і z взаємно прості, то дельта xz ділиться на їхній добуток. Значить, винесли цей добуток за дужки. Тепер далі, f від xz. Тоді що виходить? Це буде якийсь многочлен. Але це буде многочлен нульового степеня. Чому? Тому що найвищий степінь у нас тут буде лише 4. Один степінь, де є х, ще один це х, один степінь z і ще один оце і z. Це означає, що степінь f від x дорівнює нулю. Значить, f від x є числом. Отже, дельта від xz дорівнює a помножити на x квадрат z квадрат.
Ну і тут тепер знову ж таки дивимось. При розкритті визначника коефіцієнт білі х квадрат z квадрат дорівнює одиниці. Да? Тобто який коефіцієнт? Це просто оці x на мінус x плюс помножити на z і на мінус z. Тобто коефіцієнт буде одиниці, отже визначник а дорівнює одиниці, точніше коефіцієнт а дорівнює одиниці, отже наш дельта xz дорівнює x квадрат z квадрат. Угу. Ось такий теж приклади, скажімо так, вони більш цікаві. І останній приклад 2.11. У нас тут випадки А і Б, С через методом рекурентних співвідношень. Значить, коли у нас є ось такі співвідношення. Значить, дельта Н, ось визначник А, Б, С, ось так вони влаштовані. Ми підставляємо наші 7, 5, 2. Значить, і спочатку що робимо? Розкладаємо, наприклад, за елементами першого рядка. Ось ми розклали за елементами першого рядка. Визначник оце, який після того, як ми 7, от ми розклали за 7, ось його алгебраїчне доповнення, ось цей мінор, це буде визначник на порядок менше. Той, який з п'ятіркою, це буде ось цей визначник. Але його можна знову ж таки розкласти за оцією двійкою, він буде на два порядки менше, ніж наш дельта. І коефіцієнти будуть відповідно 7 і мінус 10. Значить, ми отримали рекурентне співвідношення. Для нього маємо характеристичний многочлен. Значить, в лекціях там є теорія, невеличка теорія для рекурентних співвідношень. Значить, складаємо характеристичний многочлен. Шукаємо корені цього многочлена. Значить, наш розв'язок, корені 2 і 5, вони різні. Значить, наш розв'язок шукається у вигляді дельта n, це якась константа на 2 в степені n, чому 2, тому що ось один з коренів двійка, плюс це 2 на 5 в степені n, чому 5, тому що один з коренів дорівнює 5. І тепер, чому ж дорівнюють коефіцієнти c1 і c2? Ми можемо знайти дельта перше. Дельта перше – це наше просто 7, так? Да? І це дорівнює чому? Щас. Ось наше співвідношення дельта n дорівнює ось такому вигляді. Да? І підставляємо замість n одиницю, ми отримаємо 2 на це перше, і тут 5 на це друге. І тут буде 7. І коли підставляємо замість n 2, ми маємо тут скільки? 4c1. 4c1 плюс 25c2. А якщо просто обчислимо цей визначник, оцей з перших ось 7, 5, 2, 7. Це буде 49 мінус 10, це буде 39. 7 – це ось визначник першого порядку, ось він 7. А для другого порядку це буде ось це 7, 5, 2, 7. Це 39. Розв'язуємо звичайне лінійне рівняння і отримуємо наші коефіцієнти. Після того, як підставили, отримали значення. Угу. І врешті-решт другий визначник таким же самим чином. Легко бачити, це залишається вже для слухачів наших в якості легкої вправи, щоб його розкрити, подивитися. Ось характеристичний многочлен. І тут можуть бути два випадки. Випадок перший. Якщо альфа не дорівнює бета, тоді визначник буде дорівнювати ось чому. І якщо альфа дорівнює бета, то тоді визначник, якщо корені однакові, то тоді з'являється, щоб їх розрізнити, ще множник n. Значить, таким же самим чином шукаємо і отримаємо ось розв'язок. Якщо альфа дорівнює бета. Ну, на цьому на сьогодні все. Якщо є питання, задавайте. Нема. Немає. Тоді все. Ми з вами прощаємось. До побачення. До побачення.